Друзі, усім доброго ранку! З вами гастрошоу «Гурманія». Знаєте, одну приказку. Говорять, якщо недільний ранок проведеш разом з «Гурманією», то твій тиждень буде найщасливішим у вашому житті. Поруч зі мною, як завжди, стоїть мій друг, товариш, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. І зі мною стоїть Катерина Лунгова. І знаєте, коли мені зателефонував Макс вчора, я питаю, що ми будемо готувати? І він мені говорить, ну як що, качку? І я була в шоці, це було для мене неочікувано. А чому ти обрав, що готуємо саме качку сьогодні? Вона мені нагадала тебе. Ну, я так розумію, що все, що будемо готувати, вже на столі, і ти сам зробив закуп? Так, да, я пішов вже в файномаркет і все купив, бо ти постійно тягаєш важкі пакети. О, моя ж ти бусінка. Я просто не хочу, щоб ти як обезьяна на руках ходила. Дякую нашому головному партнеру файномаркет за завжди свіжі продукти, овочі, фрукти. Файномаркет – супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Я починаю вже зачищати качку. Взагалі, знаєте, я подумала про те, чому завжди у кожній господині дуже рідко на обідньому столі тільки куряче філе. Чому не використовують качку? Ну от скажи, дійсно, да? Дуже рідко ми готуємо. Я, наприклад, дуже боюся готувати качку, тому що я пам'ятаю, як моя мама завжди її готує, і вона у неї виходить жорсткою. От ти знаєш, наприклад, як обрати правильно качку? Ну, взагалі, да, ну зачасту мені просто привозять поставщики гарну і вибрану качку вже. Ну, а дивись, тому тобі привезли, і ти ж її подивився по запаху. Ти в вакуумному пакеті ти запах провіриш? А, ну добре. Окей, окей, але я вам зараз розповім, як правильно обрати качку. Добре, але поки мені що подає, будь ласка, олію, я почну її готувати. Ми беремо нашого ще одного партнера, високоолеїнова соняшникова олія під назвою «Ефон». Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв, зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Так, значить, що нам потрібно зараз робити? Я вже зачистив качку, прибрав зайвий жир, який нам буде мішати. Зайве прибрав різну пливу, яка нам теж буде заважати її готувати. Дуже важливо прибрати зайве. Хоча ви знаєте, що качиний жир дуже корисний. І усі господині окремо потім його використовують і в косметології, і вдома, і зберігають, коли перетоплюють. Тому що качиний жир дуже корисний, має свої властивості. Наприклад, фолієва кислота, вітамін В. І найголовніше, Макс, послухай, будь ласка, що качиний жир, як і м'ясо качине, дуже корисне для потенції. Pencil statement. Ну, мені треба було сказати цю інформацію. Мені не було сказати про пенсил.
Так, зараз ми починаємо. Ми додали два зубчики чеснока. І зараз нам треба просто все обсмажити. Так, ми зараз на великій температурі топимо качиний жир і кладемо шкіркою, щоб витопити весь качиний жир. І потім перевернемо, і цей качиний жир впитається у нас в інший бік нашої качки. А скільки приблизно треба обсмажувати, щоб ну, ми будемо перевертати, правильно? Да, щоб ми будемо перевертати, так, щоб обсмажувати. І з одного боку ми її... Додаємо першик. Сіль. А поки Макс обсмажує нашу качку, я хочу вам буквально декілька сказати порад, як правильно обрати качку, щоб вона була смачною. Найголовніше, якщо ви прийшли, наприклад, на ринок або у супермаркет, і ви дивитесь, щоб вона була, ну знаєте, як ми любимо господиню, чим найбільший шматок м'яса, тим найкраще. З качкою це не так. Найкраще взяти середню качку, не маленьку і не велику. І найголовніше, щоб, наприклад, покажу вам, щоб шкірка була пружною, щоб шкірка була блискучою і щоб шкірка була трохи жовтуватою. І найголовніше, якщо ви, наприклад, берете і можна понюхати запах, щоб був приємний. Якщо запах вже ну, не дуже приємний, це означає, що наша качка стара. Тому це найголовніший момент, на що треба звернути увагу при виборі качки. Боже, Макс, як красиво! Слухай, ти можеш сказати такий момент, можливо, зараз хтось не зрозуміє, навіщо ти на шкірці наші прорізав трохи? Щоб швидше розтопився жир. Ага. І ми додаємо наш улюблений розмарин. Так, тому що розмарин додає особливого аромату і смаку. Поки Макс смажить нашу качку, я пропоную повернутися до минулої програми, згадати запитання. Отже, я заходжу у соцмережі Facebook на сторінку Файномаркет і нагадую вам запитання. Що таке шавича і чим вона цінна? І правильна відповідь була у Надії Жуковської з міста Гайворон. Це риба із сімейства лососевих, і вона вважається найкориснішою із сімейства лососевих. Ми дякуємо вам, пані Надія, що дивитесь нашу програму, правильно відповіли, і представник Файномаркету обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів за правильну відповідь. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать день звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. І тепер ми перекладаємо нашу качку на противень. А, тобто це ще не все. Ні. І тепер ми ставимо тушитися в духовку. На скільки? На 160 градусів на 15 хвилин. А тепер ми приготуємо до качки гарнір. Ми зробимо пряну грушу, тому що качки занадто сильний смак і аромат дичі. Його треба чимось м'якчити. Угу. Тому ми приготуємо. А треба нам обирати саме грушу чи... Ви можете обрати будь-що. Яблуко. Мені подобається груша. І мені цікаво, що ми будемо зараз грушу робити. Взагалі, знаєте, я вам чесно скажу, що я вважаю, що Макс просто найсправніший кухар, який робить найсмачніші соуси. От дійсно це так. Вам просто треба прийти у заклад «Панорама» і скуштувати будь-яку страву з його соусом. Це просто белісімо. Тут нема ніякого секрету. Просто вибирайте продукти, ті, які... Сочетається по вкусу. Ну, от, наприклад, з чим сочетається качка? З грушею, з яблуком. І? З апельсином? Ні. Гранатом? І з червоним вином. З червоним вином. Тому ми грушу додаємо червоне вино, щоб перебити смак нашої качки, або підкреслити його оригінальність, ми додаємо бадьян, корицю, сіль. Обов'язково. Цукор.
Вже можна поставити тушити. Друзі, а уявіть взагалі собі, як круто, що ви можете вдома на своїй кухні приготувати справжню ресторанну страву. І не треба нікуди йти, це ж так класно. Все завдяки тобі. Дякую, Катя. І тепер доводимо її до кипіння. Це так красиво. І одразу такий приємний запах кориці. Нам треба довести тільки до кипіння і все. Довести... Не треба чекати, поки вона буде м'якенькою. Ні, нам вона потрібна тверденькою. Все, ми довели до кипіння і даємо трішки, щоб спеції відкрили свій запах. Я вже відчуваю запах вина. Це не запах вина, це виходить аромати спиртів. А до речі, друзі, я вам ще хочу сказати, що качка дуже корисна тим, особливо для жінок, що вона допомагає при правильній роботі серцево-судинної системи, нервової системи, гормонального фону і навіть корисна для шкіри та нігтів дівчини. Ось так, тому треба її їсти. Ну і поки наша груша майже доготувалася, чого нам... не вистачає? Вау, які вони гарні! Я можна виберу перший тепер? От кожну програму говорю про те, за що я люблю заклад Панорама. За безалкогольні коктейлі. Ваше здоров'я, подивіться, яка краса, я просто кайфую. Наша груша вже готова, вона замарина, проварили ми її. Угу. І тепер залишаємо, поки готується наша качка. Такий колір гарний. Щоб круто. Вона маринувалася. Хай в цьому соусі маринується. А якщо у нас будуть яблука, ми робимо все теж тільки з ними. Так, да, можете да? спробувати. Ну, експерименти – це завжди чудово. А ми можемо таку грушу робити тільки до качки? Чи просто до м'яса, до будь-якого? Зробіть просто собі грушу і їсти. У нас вже майже готова качка. У нас вже майже готова груша. Все? Їсти чого не вистачає? Виделки? Їсти? Добре. У нас залишилися відходи. Тут жир. Угу. Ми кладемо його на сковорідку. Включаємо нашу плитку і витопимо жир. А знаєте ще, за що я люблю Макса? За те, що вона може тут випити безалкогольний коктейль. А через те, що у нас завжди виробництво там, де немає залишків. Ми все використовуємо, щоб нічого не викинути. Оце головне. І зараз, знаєте, поки у нас топиться качиний жир, у вас, напевно, у багатьох матусь, господинь буде запитання. Якщо Катя розповідає, що кашиний жир і м'ясо таке корисне, так, можливо, треба, щоб їли це діти. Отут треба окремо вам сказати, що до 3 років говорять лікарі, що не треба давати м'ясо та жир дітям. Після 3 років це можна робити, але якщо ви хочете замінити, ви можете робити бульйончик із качиного м'яса, він також буде корисний, тому що саме там у качиному жирі є омега-3 та омега-6, це те, що ще у дитини у молодшому віці не виробляється. Я думав, слово, що ти сказала, до 12 краще не давати дітям. До 3 років краще не давати, тому що у дитини ще травлення і шлунок не готовий це переварювати. І не тільки травлення, і шлунок. Хочу вам нагадати і окремо подякувати нашому інформаційному партнеру, рекламній агенції Eurovision, за те, що у центрі нашого міста надали нам LED-екран та показують там нашу програму. Нам для соусу буде вже достатньо жира, але ви можете бачити, ми майже її не витопили. Ви можете більше його топити. Тут дуже ще багато жира залишилося. Можна сказати чесно,
скажи чесно. Ну от не сильно я хочу у соусі їсти шматок жиру. Тому я вибрав весь жир. Мені потрібен тільки жир, який вже розтав. А-а-а! Тепер ми сюди додамо вишню і додаємо червоне вино. Додаємо сіль. А цукор? І цукор. І скільки чекаємо? Нам треба випарити всі спирти, тому що можете бо ж дітям їх давати. Угу. А тут є спирти, буде п'яний дитина ходити 3 роки. А до речі, знаєте, я прочитала таку штуку, що качиний жир використовують у косметології у домашніх умовах. Тобто нам треба розтопити жир, потім він охолоне, і його можна намастити на обличчя. І тоді... І тепер нам потрібно випарити соус. І тоді ваша шкіра буде м'якенькою. Давай тобі спробуємо, хочеш? Я тобі додому пакую жир. І наш соус уже готовий. Диви, він звернувся. Mm-hmm, да, дуже він буде красивий. Тягучий на тарілки. Тому він готовий. І що будемо робити? Ми, можливо, треба перевірити нашу качку, готова чи ні? Ні, вже потрібно, качка готова, вже потрібно сервірувати. О, круто! Тому давай. Що ти зробиш, поки я буду розповідати про те, як сервірувати? Відкривати нашу постійну рубрику «Запитаю сусіда». А я думав, помовчиш. Ні. Все, я пішов за качку. Друзі, відкриваю нашу постійну рубрику від партнера «Файномаркет» під назвою «Запитай у сусіда». Отже, нагадую вам, що ми заходимо у соцмережу Facebook на сторінку «Файномаркет». Під програмою, яка вийде у неділю об 11 годині, ви повинні відповісти на одне запитання. Отже, увага! Що таке конфі? З чого воно походить? Або звідки прийшла така назва? Хто правильно відповість на це запитання, отримує від «Файномаркета» 100 бонусних балів. Тому бажаємо вам успіху! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Яка краса! Круто! А тепер моє найулюбленіше – це сервірування! Я думав, твоє найулюбленіше – це дегустація! Це після! Так, нам треба обережно порізати на скибочки. Можна не тоненько, може такі, щоб були шматочки хороші. Можете положити її цілою на тарілку. І найголовніше – цей запах. Боже, люди добрі, який це запах приємний. Ми поклали нашу качку. Угу. Тепер додаємо нашу грушу. Де вона? А, у тебе вже. І ти можеш паралельно, поки ми робимо сервірування, сказати, будь ласка, що можна приготувати, який гарнір до нашої качки? Що це може бути? Простий салатик швиденький, або якась там, не знаю, каша, наприклад. Що це може бути? Можете приготувати кашу з свининою, можете приготувати кролика запеченого з брокколі. Будь-що можете приготувати. Це він говорить зараз для таких, як я, друзі. Не звертайте уваги, я перекладаю. Можна щось з брокколі приготувати, щось овочеве додати, салатик додати. Можете брокколі з креветками приготувати, дуже вкусно буде з качкою. Слухайте. У нас вже повноцінна страва. Де є м'ясо, де є гарнір і де є під це все соус. А можна побільше вишні? Що ти так мало? А це для Каті. Ви знаєте, що найголовніше, коли готуєш шеф-кухарем, треба знайти час, щоб у нього був настрій. Якщо у нього настрою нема, краще не чіпати.
Я завжди знала, що Макс полюбляє мою групу більше, ніж мене. Це для групи і для вас, а це для мене. Я пішла куштувати. Вам приємного смаку. Обов'язково скуштуйте. З вами було гастрошоу «Гурманія» Максима Нікольчук і Катюха. Пока. Любимо вас, цілуємо. Ми пішли.